Доброго вечора, Наталя Юріна. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні в нашій студії. І одразу хочу спитати, чи почала свою роботу філармонія в контексті того, що закінчився вже жорсткий карантин, мається на увазі локдаун, і тепер вже можна відчинити двері для публіки. До речі, я не знаю, мабуть, все-таки з обмеженнями, очевидно. І коли вже чекати першого вечора, коли запалить вогні філармонія, туди з'їдуться, як зазвичай це приємно спостерігати люди, будуть стояти в черзі, аби пройти в залу. Тому що для мене це ознака того, що життя знову стало нормальним. Доброго вечора всім. Я дуже рада бути в цій студії, спілкуватися сьогодні, тому що ми всі скучили уже одне за одним, за глядачами і за тими мистецькими проєктами, до яких ми звикли і очікуємо нових. Що можна сказати про цю ситуацію, яка взагалі була в минулому році, коли в березні місяці все було перекрито і коли було оголошено жорсткий карантин, і багато хто ще не розумів, як будуть працювати концертні організації. І практично було припинено всю концертну діяльність з березня і аж до літа. І не було чітких документів, визначених, що таки можна проводити якусь діяльність концертну навіть під час таких карантинних вимог. І, власне, коли всі були в такому розпачі, і артисти, безвихіддя таке, це і професійні гастролери, які в нас були, це ті комерційні концерти, які всі відмінилися, це концерт відомого колективу ансамблю «Сухішвілі», який з Грузії мав приїхати, кордони перекриті, квитки продані, люди готувалися приїхати, і, власне, ніхто не знає, що буде далі, коли це припиниться, як себе спасати, тому що люди почали в нас в колективі хворіти. І відомі люди, ті, які до нас приїздили, наші партнери, наші колеги, перетелефонують, що хтось захворів, хтось з ким сталося. Потім уже ближче до літа, репетиції проходили, весь час проходили репетиції. Ми не розуміли, це можна показувати комусь, можна про це говорити. Ми розділяли людей, тобто приходила група балета, працює окремо, оркестр приходить окремо, працює, наприклад. Працювали по графіку, аби не зустрітися, весь час провітрювали зал, весь час проводили дезінфекцію якусь, воно пахне це все, воно заважає роботі. Але люди розуміли, що вони повинні працювати, інакше творча особистість, як і люба друга людина, яка займається професійною діяльністю, це було надзвичайно складно. Тим більше, що почали хворіти люди. Це теж була для нас велика трагедія. Інструкції ж толком не було, що інструкції робити, паніка? На той момент не було. Був такий розпач. В усіх був розпач. Ми всі чекали від міністерства рекомендацій. Ми чекали від департаменту. Зрозуміло, що весь час засідала комісія з надзвичайних ситуацій в області і визначала, скільки захворіло. Не було тестів. Не знали, що... дуже багато такого було розпачу. Але... Саме головне, що колектив зберігся, він згуртувався і почали розуміти, що все одно так чи інакше треба працювати. І от серпень місяць. Так сталася моя доля, що 21 серпня я з'явилася на посаді керівника обласної філармонії. І тут був ювілей Антоніни Миколаївни Червінської, 26-го її був ювілей. І ми робимо концерт, ми запрошуємо людей. На той момент вже з'явився документ. Визначено було зони, там зелена, жовта, помаранчева, червона зона. І ми знали, що ми то в жовтій, то в помаранчевій зоні, а там є певні вимоги. Є постанова Кабінету міністрів України про те, що концертні організації можуть проводити концерти з 50% завантаженням зали. І з обов'язковими вимогами масочного режиму, дезінфекції, вимірювання температури і, отакий жорсткий режим. Тобто ми могли проводити і зараз, і на сьогодні ми можемо проводити заходи тільки при загрузці, при завантаженні там 50% зали. Тобто у нас 840 місць, 420 місць ми маємо право тільки продавати квитки. Чи це окупно зараз трошки про гроші? Тому що все-таки для того, аби концерт відбувся, є певні затрати і в артистів, і в утриманні зали належно, і все інше. Чи ці концерти за таких обставин само окупаються?
Ну, те, що стосується наших концертів, то зрозуміло, що ми працюємо і на глядача, ми працюємо на область, на свою територію. І навіть якщо вони окупаються не зовсім, все одно ми їх будемо показувати. Угу. Тому що ну, це наша основна функція. Головне, щоб артист був на сцені і він бачив глядача. Не просто онлайн, а він спілкувався і дихав одним подихом. Те, що стосується гастролерів, які вже до нас їдуть, і зараз вже йде концертна афіша, березень, там лютий, березень, квітень, потихеньку рухаються, вже відкрилися кордони, і, власне, вже можна приймати артистів. Зрозуміло, що них, ну, для них це, ну, як то кажуть, один на один. Тобто, вложили те, що й отримали. Можливість існувати, триматися на плаву. Можливість існувати. Але я, як керівник, у мене є свої інтереси колективу. І в мене є свої інтереси закладу. Тобто, я не маю ну, не отримувати від цього дохід. Тобто, я підвищила орендну плату. А для них це теж погано, тому що 50%. Вони від цього підвищують вартість квитка. Або показують два концерти в один день. Це надзвичайно важко. От у нас, наприклад, у березні, 24 березня, концерт Сухішвілі. Вони два концерти показують, щоб ну, покрити ті затрати, які вони несуть, гастролюючи по Україні. Група тому, артистів одна і та сама. Це не дві групи. Одна задіяна в першому концерті, інша в іншому. Ні. Ну, якраз із Сухішвілі там буде працювати і заміна, тому що це явище, яке витримати неможливо в двох концертах. Це підпухші коліна, це ми готуємо. Я бачила їх, я розумію, про що ну, ви це говорите. Ми готуємо їм льот, це ми готуємо їх спасати. Від того вони відходять після цих концертів дуже і дуже важко. Це ну, окрема ситуація. Тобто, ну, якщо це приїжджає там такий колектив, як Сухішвілі, зрозуміло, що там трюкачі іде заміна. А якщо це приїжджає один виконавець, то він працює або один концерт, або два. Або два концерти, одна і та ж, якщо це один виконавець. Для них це важко, але ну, ми бачили по телебаченню, були репортажі не одного разу, коли кияни, навіть там Оля Полякова виходила на мітинги навколо неї, да. Люди, і вона розказує, як це так, одним можна, нам не можна. Тобто була ситуація така. У нас на сьогодні чітка позиція, чітка визначеність на нашій території. Ми можемо проводити концерти. Ми можемо проводити тільки концерти. Не шоу, ні масові заходи, де йде перемішування в лапках людей, які між собою десь торкаються, десь дихають одне на одного. Тобто, навіть якщо ми проводимо концерти для дітей, зараз ми запровадили таку цікаву акцію, оскільки ж сьогодні ж, ну, класи ніхто не приведе, і груп таких немає, і студентів немає, так, щоб групами можна було для них спеціально провести, або до них прийти в навчальний заклад провести. Такого сьогодні немає. Кожна школа, кожен навчальний заклад живе в своєму окремому режимі. Тому ми сьогодні проводимо такі цікаві заходи, і на них йдуть. Концерти для дітей, тобто мистецькі вихідні для дітей і для батьків. Ми робимо таку програму, ми це практикували і на Новий рік, тому що Новий рік для нас теж була невизначеність. Розказували, що з 19 числа, пам'ятаєте, да, з 19 грудня, що буде локдаун, що не буде ніяких заходів, нічого не можна проводити. Потім за два тижні до 19-го вже йшов грудень, сказали, та ні, буде з 8-го числа вже прийнято було документ. І тоді ми швидко, давай робити концертну програму самі. Раніше новорічні заходи ми проводили для дітей, залучаючи наші творчі колективи з дитячо-юнацького центру, і інші, і Росинка працювала, і Пролісок багато разів працював у нас. А зараз ні, ми самі. І ми робили театралізовану концертну програму швидко самі. Тобто практика проведення мистецьких вихідних для дітей і для батьків, вона є на сьогодні цікавою. Тобто, ну, уже скучили всі, всі втомилися дома від комп'ютерів, від онлайн-навчання. Діти замучені, ці в хаті сидять і весь час вони вариться. Уроки ці роблять, варяться самі собі в цьому навчанні.
І, власне, як проходять ці заходи, то приходять батьки в масочках, дітки маленькі, вони сідають на своє місце. Зал поділений не то, що там одна половина, передня частина і там кінцева частина залу. В шахматному порядку. 2-2-2-2 і розсідаємося. Якщо це сім'я, то там їх троє прийшло, то ми сядемо, їх розсаджуємо, так? Але ігрові програми, які проходять зі сцени, працюють модератори, які працюють із дітками, такі ігрові номери, які не потребують руханки по всьому залу. Тобто дітки на місці відповідають, кидають десь щось, такі руханки, але сидячи на місці. Можна встати, можна рухатись, можна з мамою танцювати, можна з папою, може мама з папою, але в межах свого квадрату там 2 на 2. Інтерактив, але все-таки обмежений. Але він обмежений. Тому тобто що вам довелося адаптуватись не менше, ніж освітянам, медикам чи ще комусь в контексті цієї пандемії. Так, отака ситуація відбувається. От ми зараз сказали, що навчання було онлайн, все було онлайн. І зараз, власне, значною мірою конференції, маю на увазі діловий світ, бізнес теж онлайн працює, ну, змушені. Як буде далі, хто знає. Може, є в цьому і плюси. Ми багато з нашими гостями тут обговорюємо цю тему. От цьому нашому перекочуванню в інтернет-простір, не тільки для пошуку інформації якось, а ще й тепер уже для спілкування. Можливо, в цьому є плюс певний. Але, як ви правильно сказали, хочеться живого спілкування. Людина, вона соціальна. Їй треба контакт і тактильний в тому числі. Привітатися за руку хочеться. Хоч так, би так. Да, да, так ми влаштовані. Але все-таки, чи робили ви щось онлайн? Ви знаєте, це, ну, ситуація, яка складалася, вона весь час збирала людей і швидко ми повинні були приймати рішення. Швидко, тому що ми розуміли, що ні завтра, ні післязавтра, ні через тиждень ця ситуація не закриється і не завершиться. Нам треба навчитися з цим жити, працювати і показувати своє мистецтво, що ми є і ми працюємо. То, що репетиції проходили, ми не дуже хотіли і показувати, тому що ми не знали, яка буде реакція з боку санітарних служб. Це можна чи не можна, тепер уже ми про це говоримо, да? Але стали організовуватись міжнародні фестивалі, онлайн-фестивалі, дуже швидко. Ми направляли наші матеріали, наші записи на онлайн-фестивалі. Такий фестиваль у серпні місяці був в Болгарії, де брало участь 24 країни. І ми направили частину програми наших зорян. І ми отримали гран-прі за кращу хореографічну постановку там серед 24 країн світу, але загалом отримали друге місце. Але от наша програма та «Зорян», на якій базується основна програма «Зорян», це програма, яку створив Анатолій Михайлович Кривохижа, вона є унікальною і неперевершеною, і ніким ніде не відтвореною. Тому вона, ну, представляє наш регіон, і Ятринські ігри от отримали таку відзнаку. Це дуже приємно було колективу. Наш інструментальний колектив, ансамбль «Лисове Третро», теж направляли свої матеріали на онлайн-фестиваль. І київський, і в Ізраїлі був конкурс, ми направляли. Ну, привезли цілу купу гран-прі. Цілу купу гран-прі за виконавство саме приємно. З цього, з ізраїльського фестивалю. А глядачі це можуть бачити, окрім журі фестивалю? Чи це все-таки така закрита історія більше? Ну, я думаю, що трансляція там була. Там. Це ж організатори показують. На превеликий жаль, у нас сьогодні, я буду пізніше, можливо, про це говорити, ну, матеріальна технічна база і технічне забезпечення сьогодні філармонії не дає можливості показати онлайн-концерт от в хорошому, тому, ну, в хорошому, в хорошій якості. Одна справа – телефон, а інша справа, коли це професійна йде трансляція, аби чути звук, а не просто буботіння якесь. Звук, об'єм, звук, того, що об'єм, це має бути. Так, телефоном це не знімеш. Тепер те, що стосується онлайн, хочу сказати, що в нас ще є ж дитяча філармонія. Їй 30 років вже, і вона працює при дорослій нашій філармонії. З хорошими своїми традиціями, дуже хорошими традиціями, напрацьованими. Як працювати з дітьми? Рік випадає, як працювати з дітьми? Було організовано обласною філармонією конкурс «Відкриваємо нові таланти», онлайн-конкурс. Було подано 220 заявок.
із окремих творчих колективів, із будинків культури, із музичних шкіл. Тобто по номінаціях, різних номінаціях. Коли ми пересчитали, в нашому онлайн-конкурсі взяло участь 3 тисячі, десь приблизно 3 тисячі дітей. Визначено переможців, 147 переможців визначили заочно, відзначаємо їх, цих дітей. Ну, навіть були гран-прі. Дуже гарно показався хлопчик із 3-ї музичної школи міста Кропивницького Федосєєв Кирило. Це хлопчик, унікальний піаніст. І отак визначалися. Тобто діти були хоч чимось зацікавлені цей рік. І по цьому шляху зараз уже йдуть філармонії інші. Ми моніторимо, що відбувається в інших філармоніях. Ну, зараз я повторюю, що можна проводити концертні програми, але півроку був такий період, що взагалі ніхто нічого не проводив для глядача. Житомирська філармонія зараз... Та глядачі перелякані були. Нам усім було не до того, аби дивитися концерт. Треба було думати, як взагалі виживати, як переформатувати своє життя. Як взагалі спастися, вижити в цій ситуації. Люди втрачали роботу. Ясна річ, що тоді думали дещо про інше. Я хочу, ви згадали, що ви працюєте на цій посаді з серпня. Це не так давно на цій посаді, але досить довго в галузі культури. Ви очолювали цей напрямок на Кіровоградщині, тривалий час. Коли відбувалося переформатування і зміни, в тому числі кадрові, коли ви стали працювати на цій посаді, озвучувалися різні думки різними людьми, як завжди це буває. Хтось казав, о, клас, людина знає галузь, давно працює. Хтось казав, а чому не людина, яка там з нового покоління і таке інше. Як самі ви поставилися до цього нового, для вас нового призначення і які цілі поставили перед собою, перед філармонією? Ну, по-перше, було це абсолютно неочікувано для мене. Абсолютно. Ну, сталося це з різних, мабуть, причин. Тому що, ну, знаєте, я не можу коментувати всі витоки, от звідки ця ідея з'явилася, як це з'явилося все. У мене була прекрасна робота. Я очолювала... Все було добре, дай тут на тобі. Все було добре. Я очолювала обласний краєзнавчий музей. Це моя музейна родина, 9 років. Я створила з нього таку перлину, яку оцінюю не я, а ті, хто до нас приїздять. Це надзвичайно красивий тепер заклад і ті люди, які приїздили. А потім сталося те, що сталося. І я з великою повагою відношусь до того напрацювання творчого, який вніс Микола Іванович Кравченко. Знаєте, 35 років очолювати таку організацію – це дуже важко. В усі часи було важко гуртувати, щось робити. І так уже сталося. І, власне, коли він пішов в лютому місяці, а я з'явилася в серпні, і цей період от такого виконання обов'язків тих людей, які там працюють, Оксана Петрівна, там здійснювалися різні пропозиції, різні люди, різні ініціативи були, різне бачення було, різне все. Ну, все-таки визначили, що в цей важкий період має бути людина досвідчена. Я абсолютно не глуха. Я чую молодіжні пропозиції, я чую молодих людей. Я відчуваю те, що треба змінювати у нас, в філармонії. Але я розумію відповідальність перед тим надбанням, яке треба зберегти. От те, що є візитівкою нашого краю, візитівкою України. Це треба зберігати і поновлювати. Якщо говорити про театр української музики, пісні і танцю «Зоряни», це унікальна форма подачі того матеріалу, краєзнавчого матеріалу, якщо можна так сказати, з усієї України. Тому що це поєднання хореографії, стилю, бачення, такого, знаєте, вишуканості української, красивої. Це треба зберігати, це треба не розламати, це треба зберігати. Але сьогодні на часі стоїть питання, що треба і осучаснювати українську, треба паралельно створювати і нову програму «Зорян», щоб це було цікаво і молодим людям, і людям різного покоління. Однаково всім задовольнити одночасно всі потреби – це неможливо, тому що ми не повинні забувати. Філармонія – це концертна організація, яка зберігає традиції високого виконавства. Класичної музики, народної, слова художнього. Тобто це єдина професійна концертна організація, яка має показувати високохудожні свої
якість виконання. Ми співпрацюємо. У мене є бачення ще одне. Коли я йшла на конкурс, і я представляла програму. Розглядали депутати обласної ради, програму, комісія, яка розглядала, чи проходиться моє бачення, чи не проходить. Тобто є паралель зберегти краще, створювати нове. Як його створювати сьогодні? На це треба відпрацьовувати. Перший крок, з яким я працюю, це я вивчаю ту творчий потенціал, примножуємо той, який є. Раз. Друге питання. Сьогодні своїми руками ми створюємо умови для нормальної роботи артистів. Тому що ті умови, в яких вони працювали, вони не відповідають елементарним санітарним нормам, з якими треба працювати. Третє питання. Я вважаю, що філармонія не повинна замикатися тільки в своїх, от в своїй програмі. Ми повинні бути відкритими до всіх. Ми відкрилися для фестивалю «Кропфест». «Кропфест» в цьому році, вірніше, в кінці 2020 року, теж проводився онлайн. І мало хто знає, що йшли записи, йшли концертні програми з пустим залом. І записувалися ті артисти, приїздили, вони спілкувалися онлайн з нашими глядачами саме на сцені філармонії. І ми співпрацювали з Національною спілкою музичною, з Національною музичною спілкою. Співпрацювали ми і працювали ми з Олександром Горбуновим, це депутат обласної ради. Ну, він дуже любить цю справу, він ініціатор цього «Кропфесту». От. Але і працювали саме із Сергієм Проскорнею, світла йому пам'ять. Ми ніяк не можемо оговтатися від цієї трагедії, що його зовсім нещодавно не стало. Але ми бачили форму роботи, якою працюють на державному рівні. Ми бачили те обладнання, яке використовується для онлайн-запису. Ми бачили ті величезні LED-екрани, які тут же онлайн працювали на задній частині сцени. Да, онлайн LED-екран складається з таких частинок. І тут же видно, з ким ти говориш, з ким ти співпрацюєш. І тут же стоїть камера, і тут ми можемо... Тобто концерт йде на сцені, а люди на вулиці можуть чути і бачити, якщо по місту стоїть те чи інше обладнання. На превеликий жаль, у нас такого немає. Тобто це... напрямок співпраці з професійними спілками і національними колективами, яким можна шукати нові форми роботи. Наступний напрямок, я вже його назвала, але я хочу офіційно узаконити, я його назвала «Мистецьке коло». «Мистецьке коло» – це навколо нас об'єднати людей мистецтва, не тільки музикантів, а це художники, це літератори, це поети, це письменники, це краєзнавці, це історики. Ви хочете зробити таку синергію мистецької еліти і їх залучати до проведення наших не тільки концертів, а таких спільних проєктів, спільний проєкт. Перший проєкт у нас був на Святого Миколая, коли ми запросили поетів. І коли ми проводили за фойє, концертна програма в фойє. Угу. Тобто концерт із запахом кави і з відчуттям музики, яка звучить поряд із тобою, не з звукової підзвучки, а ось рядом вона тут звучить, ця музика. Ти її відчуваєш, дихання самого музиканта, і ти сидиш за столиками, ти п'єш каву. І ти спілкуєшся між собою і можеш навіть обговорити якісь питання. Можна послухати когось, можна долучити когось. Тобто можна тут зробити виставку і залучити цих людей. Отаке мистецьке коло, яке має об'єднати всі види мистецтва. На мій погляд, це буде цікаво, тому що є спільники, які будуть підтримувати, і є люди, які тобі в очі скажуть, що сьогодні цікаво. Зараз ми готуємо такий вечір, і буде він у нас проходити на День Святого Валентина. Ми запрошуємо молодь, ми показуємо такий музичний батл між двома оркестрами в фойє, тому що в фойє підзвучка, коли стоїть звукова апаратура, там розлітається звук і не дуже все якісно чути. А коли ми працюємо без підзвучки в фойє, тоді чути гарно. Буде працювати камерний оркестр з красивою новою музикою. На 80% оновлена програма камерного оркестру.
На 80% оновлена програма оркестру «Зарян», які можуть працювати окремо від, ну, показувати просто оркестрові номери. Буде із окремими виконавцями. Буде 20 задіяно в цьому заході. Буде так? Два колективи. І будуть вірші про любов і про красу, яку нам несе уже десь пахне весною. Ви сказали про якість контенту, і я так розумію, що для вас, для обласної філармонії і для вас особисто, якість контенту передусім. Хто буде визначати, це якісна річ чи ні? Тому що, ну, скажімо, мистецький твір будь-який, мається на увазі там слово, що завгодно, образотворче мистецтво, його ж, ну, не знаю, лінійкою не виміряєш, не можна зрозуміти, це якісно чи не якісно. Це тільки, ну, відчути, мабуть, можна. Ну, експерти, мабуть, все-таки там з умовною лінійкою якось підходять. Ну, Ван Гога за життя ні разу ніхто не купив. Це не я купив. Як приклад. Хто визначатиме, це якісно чи неякісно? Кого пустити на сцену, кого ні? Це якась експертна комісія, яку, наприклад, ви очолюєте? Чи це, можливо, там, я не знаю, якісь експерти, яких ви залучаєте? Ну, по-перше, у нас працюють професіонали. По-друге, якість концертної програми визначається тим, чи купують квитки, чи не купують. Все-таки квитком. По-третє, ми спілкуємося із нашим глядачем, він різний. Він абсолютно різний. І в кожного є свій смак. Хтось полюбляє одне, хтось полюбляє інше. Молодіжна аудиторія зовсім хоче бачити по-іншому все. Ми ж це теж відчуваємо і ми теж це бачимо. Ну, те, що ми не можемо допускати на сцену низькопробний продукт, який видно неозброєним оком, то це точно. І, власне, те, над чим ми сьогодні працюємо, ну, ми не можемо сказати, що проведено, наприклад, соціологічне дослідження. Це треба залучати велику групу експертів, які б могли щось робити навіть на державному рівні, це не визначається. Має бути те, що має бути от в професійній концертній організації на різні смаки. І класична музика, і народна музика, і молодіжна. Можливо, навіть колись залучати і вуличну музику, якщо вона відповідає вимогам і моральним нормам, ті, які мають бути звучати зі сцени. Тому що це має об'єднувати, це має бути гуманістична місія, це не має розбурхувати якісь почуття, які ведуть до якихось наслідків негативних. Це має бути гуманістична місія з красивим таким наповненням. Тобто освітня якоюсь мірою, там, мається на увазі, аби познайомити людей з культурою, музикою, таким іншим. Якась, можливо, ну, не знаю, виховна певним чином. Правильно? І виховна теж, оскільки ми, коли ми проводимо заходи, оці, про які я сказала, ми розказуємо про цю музику. Ми про неї говоримо. І люди, навіть ті, які приходять вперше, ми вперше таке чуємо. Коли ви розказуєте, що такий твір був написаний тоді-то, і написаний для улюбленої жінки якоїсь, такої-такої, і ми цей твір показуємо, да? Він зовсім по-іншому сприймає. Наталя Юрівна, ви не боїтеся, що ви втратите глядача? Я поясню, що я маю на увазі. Зараз є такий тренд іти не шляхом, який от ви обрали, да? А йти на запит глядача. Хоче він мати в ефірі, в кадрі чи на сцені слово матерне? Окей. Головне, аби, типу, квиток продався. І таке інше. Ну, я вважаю, що телевізор, радіо, сцена мають все-таки виховувати і демонструвати щось вище, ніж буденність, аби, ну, ми мали еталон, ми розуміли, до чого треба підтягуватися. Але тим часом сьогодні є історія, за якої автори йдуть на вимогу публіки і догождають їй. Зато вони популярні. Лайки, це якщо ми говоримо про там соціальну мережу. Не знаю, там перегляди, якщо ми говоримо про телевізійний контент, і, там, в гонитві за переглядом, дозволяють собі різне нині. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, знаєте, коли я дивилась нещодавно вночі концерт Віденської філармонії, то я не уявляю, як би там би мог бути концерт Ляпіса Трубецького. Якщо він до нас приїхав, і, ну, він людина з такої позиції. Але те, що звучить грубе слово зі сцени, я особисто цього не сприймаю. Але це шоу-бізнес. Шоу-бізнес сьогодні, він необузданий.
І нема такої художньої ради чи Укрконцерту, який би, як раніше, когось випускав, когось не випускав. Має бути все-таки межа. Має бути межа. Але воно живе. Воно є і воно сьогодні живе. І воно це їздить. Те, що це не буде звучати із сцени, коли працюють на сцені наші колективи, то це точно. А гастролюючі колективи, у нього маршрут. Він їде по маршруту. І тобто я, як ви керівник... все-таки допускаєте, що це може бути, але не в виконанні артистів обласної філармонії? Так. Все, я вас зрозуміла. Тобто задоволена буде аудиторія, яка має задоволена. Таку... Він їде, його пускають, його все, він приїхав і все, він таке зі сцени. Але повно було людей, повно. Мені заплатили оренду філармонію, доволі прилічну, як можна так сказати. Тому і він їде по Україні, ніхто його не зупиняє. А головне, що є запити, люди повинні отримати те, чого вони хочуть. Є глядач. Є глядач, який іде і на цю програму. Цензури не буде? Програму. Буде все-таки, скажімо так, доступ до сцени у всіх, а вже глядачеві вирішувати, що дивитися. Але має бути межа. Не цензурне слово – це одне. А коли зі сцени йде агресія, яка підбурює на якісь протиправні дії, то це вже питання. Про технічний стан філармонії вже плюс-мінус ви трохи окреслили історію. Я скажу про свої враження. Мені довелося бути в Черкасах і слухати там концерт Джамали. Таке було враження, ніби мені дали навушники, я її слухаю безпосередньо, ну якби в вухо вона мені співає. Такий чистесенький був звук. Ну, в неї ще й виконання там особливе. А потім пройшов якийсь нетривалий час, і у нас були колектив був без обмежень, здається, так вони називаються філармонії. І знову ж тільки тепер уже в нашій, і я їх слухала, я не всі слова змогла розібрати. Питання, чи це заслуга колективу Джамали, які дбають про тебе, звук був чистенький, чи це якісь особливості, скажімо так, побудови приміщення, який дозволяє отримати якість, тому що всі ми знаємо, що ну, звук – вибаглива штука, там багато є факторів для того, аби він був якісний. Наша проблема, чи все-таки проблема тих, хто гастролює? Загалом проблема забезпеченості професійної, хорошої, ну, професійної, якісної апаратури, яка повинна працювати, це дуже велика проблема для, і для нас, і для всіх філармоній, тих, кого я знаю. Професійні артисти, які працюють, гастролюючі артисти, да, вони не працюють в комунальному закладі, вони працюють, це проєкт. Це, ну, створюється проєкт, вони їдуть зі своєю апаратурою, з ними їде звукорежисер її, який знає, як з нею працювати. Вони настраюються, якщо звичайно, працює, ну, скажімо так, живим голосом артист. Не завжди працює живим голосом, під плюсовку іноді працюють. Ну, сьогодні вже така практика, що працюють живим голосом. В основному працюють живим голосом артисти. Специфіка нашої філармонії, самої будівлі, вона дуже хороша. Акустика в нас дуже добра. Дуже добра. Її полюбляють класичні виконавці. Хорові колективи приїздять до нас. Вони в основному працюють без підзвучки. Дуже гарно. А коли з'являється звук, причому звук потужний і неякісний, ну, отримується грохот, що нічого не розбереш, тоді жодного слова. Тому сказати, що в нас погана акустика, в нас дуже гарна акустика, в нас погана акустика в фойє. А в залі хороша. Те, що в нас немає своєї хорошої апаратури, ні світлової, ні звукової, ні пересувної, то це правда. Те, що в нас сама будівля на сьогодні катастрофічно потребує капітального ремонту. Мені б не хотілося в цій програмі розказувати все, що потрібно. Але зараз у нас температура всього плюс 7 градусів. І артисти займаються при такій температурі. У нас погане опалення. У нас погане покрівля. У нас немає приміщення для занять балету. Про це піднімається питання дуже-дуже давно. Ну, фактично, у нас артисти балету і всі артисти проводять репетиції тільки на сцені, по графіку. Це неправильно. Мають бути певні умови, зеркала, станочки для всього. Всього цього немає. Є вже проєкт.
Є вже проєктно-кошторисна документація на добудову з правої сторони будівлі, для того, щоб була, там, то був балетний зал, для того, щоб були гримерні нормальні, для того, щоб можна було зробити, крім того, що є свій балет, щоб там робити студію якусь балетну, щоб у нас ми готували заміну якусь. Це ну, ціле велике господарство, це цілий великий проєкт має бути. Це ваша персональна проблема, мається на увазі філармонії, чи все-таки обласна влада має звернути увагу? Я читаю в Фейсбуці коментар заступника голови обласної ради, який каже, що він відвідав заклад, який ви очолюєте, ділиться там своїми враженнями, так само, як і ви кажете, що да, потребує там зміни, все таке. Я буду сподіватися, що за цим будуть слідувати, можливо, якісь пропозиції. І як депутат обласної ради буду підтримувати ідею поліпшити стан справ в філармонії, бо я вважаю, що мистецтво – це дуже важливо. Це те, що формує наш світогляд, і те, що його підтримує, і те, що надихає, і робить з людини людину, а не щось інше. Тому, але станом на зараз, це виключно ваші проблеми? Чи ви в діалозі з обласною владою? Ну, я в діалозі з департаментом культури. Людина очолила, зараз уже нова людина очолила департамент культури Уляна Соколенко. Для неї теж це все нове, але сподіваюся, що вона нас почула. У нас була вже зустріч колективу департаменту культури, була зустріч з головою обласної ради, були перемовини, були офіційні документи, були офіційні запити. Але слова не пришиєш. Це має бути офіційний документ. І для того, щоб підтвердити стан, який є на сьогодні, технічний стан нашої філармонії, це видно неозброєним оком, коли зайдеш і це відчуєш і побачиш. Я замовила технічний документ, експертний висновок, в якому стані сьогодні знаходиться будівля. Сцена, покрівля, водопостачання, водовідведення, каналізація і всі інші питання, які повинні забезпечувати діяльність єдиного професійного концертного залу і концертної організації, який приймає всі державні свята, приймає перших осіб країни, приймає людей всіх, які мають бути в нормальних умовах. Я з великою заздрістю і пишаюся з того, що сьогодні театр Кропивницького у нас дуже красивий об'єкт. А от на черзі має бути філармонія. Це точно. Тому що як би ми не старалися, як би ми не працювали, може бути тільки новий твір, нова програма, але не може бути свіжого контенту на сцені, на самій. Тому що має, я ще раз говорю, що сцена має працювати 100%, якщо там є світло, звук і є відеоряд, який потрібний для підсилення тої чи іншої програми. Це норма вже має бути. Уже сьогодні це норма, є. Да. В Черкасах є LED-екрани, які працюють на концертну програму. У нас на сьогодні немає. Тому це питання стосується не тільки керівника філармонії, а і влади області. Наталія Юріївна, ви заробляєте, мається на концертах, от ви кажете, приїхала там якийсь колектив, 50, для Пестробіцької, по-моєму, так? Там вони 50 чи скільки відсотків дають вам від концерту за не 50. То я до того, ви маєте гроші для того, аби не чекати, поки на вас звернуть увагу, а самим щось робити. І взагалі, наскільки це прибуткова історія обласна філармонія? У нас є свій план. План діяльності, концертної діяльності, і концертної, і орендної, і виїзної, і гастрольної діяльності. Ми в цьому році поставили для себе завдання – отримати 1 640 000. Ми розрахували, що це може бути. 1 640 000. Багато це чи мало, для нас це нормально. Тому що ситуація на сьогодні, це ж треба розуміти, що ми не можемо поставити квиток нашого концерту 1000 гривень. А квитки гастролерів, які заїжджають, вони від 300 до 1500 гривень. Гастролери нам платять орендну плату. Я її на сьогодні підняла, цю плату, своїм розпорядчим документом. Тобто 20 тисяч оренда зала за проведення концерту. Або 18, або 20. Якщо це національний колектив, там, чи ансамбль Вірського, чи хор Вірьовки, вони дуже затратні, вони приїжджають там трьома автобусами і просто треба колегам якось піти на зустріч, то тоді це трошки менша оплата. А такі гастролюючі колективи платять оренду
свої квитки, онлайн-квитки, в касі квитки наші йдуть, а нам вони платять чисто оренду. І все. Інакше вони просто не витягнуть. Такого нема 50% там чи інше. Тобто орендна плата йде в зали. Але це не ті гроші, які дозволяють вам розвиватися. Ну, якби, я ще раз повторюю, я не можу коментувати за попередні там роки, які працювали колеги, тому що була зовсім інша ситуація. Сьогодні дуже важкий глядач. Сьогодні кожен подумає 10 разів, чи заплатить комунальні платежі, чи заплатить за концерт, який можна побачити онлайн в себе в комп'ютері. Угу. Да, от ти відкрив і ти подивився концерт того чи іншого виконавця. Це фанати йдуть, це любителі йдуть, ті, кому це потреба, я прийти саме в цей зал і живе спілкування. Але сьогодні дуже важко сьогодні пояснити людині, що ти маєш прийти. І в селах дуже важко, ми ж гастролюємо в сільській місцевості. А сьогодні пройшло переформатування зовсім. 4 районні державні адміністрації, створені територіальні громади, прийшли нові громади до керівника, ну, до керівництва, так? І, власне, звертаючись до фермерів, ой, дівчата, підождіть, у нас люди хворіють, нам нема як зараз, підождіть. Тобто кон'юнктура ринка на сьогодні, вона дуже складна для всіх, не тільки для нас. Наше завдання, щоб ми могли показати те, що буде цікаво глядачу. Ми повинні знати, і що в селі цікаво, і що фермеру цікаво, і що на Новий рік цікаво відвести, якщо ми можемо ще доїхати. На чому ще доїхати туди треба? Маєте і по якій дорозі? Філармонія має транспорт? Філармонія має великий транспортний план, який може пересуватись по Україні, по хороших дорогах, їхати за кордон. А чи проїде він в село, це дуже велике питання. Бо він, щоб не розломився десь на якийсь... Ну і все, і в нас маленька газелька, в яку напихається і лісовіт ретро, вибачте за таке слово, і апаратура там, і вони так, знаєте, їдуть, ну, як можна сісти там 15 чоловік на 12 місцях ще й з апаратурою. Тому це умови, на які ми скаржимося, але ми перед тим, як щось просимо, ми повинні сказати, що оце ми зробили самі. Оце ми досягли, оце ми залучили з державного бюджету, оце ми заробили, оце ми пофарбували своїми руками зробили, а оце ми вже не можемо. Поможіть нам. Отака позиція в нас. Чи є можливість на сцену філармонії пробитися маловідомим місцевим виконавцям? Буває ж таке, що людина, ну скажімо так, має талант, але немає якостей організаторських, аби себе просувати. Як ви шукаєте таких людей, чи шукаєте ви їх в принципі? Ну, ми ж проводили конкурс, відкриваємо нові таланти. Любий мог, люба особистість, люба людина молода могла подати свій конкурс. Ми не то, що можемо, ми чекаємо цих людей. Приходять вони до вас? Приходять люди, і ми будемо пробувати їх в різних... Але ми не можемо зразу взяти, тому що в нас є певні вимоги. Для того, щоб отримати посаду, ну, власне, працювати в філармонії, проводиться конкурс. За умовами Міністерства культури має проводитись конкурс на посаду артиста балету, наприклад, чи соліста там такого-то, з такими-то вимогами. Оголошується конкурс, ми шукаємо людей, вони приходять, комісія переглядає і йде тоді відбір. Тобто кожна людина може прийти, показати свою майстерність. У нас є вакансії, ми можемо переглянути і відчути цю людину, де як вона може, з ким вона може, чи соліст може працювати. А є такі люди, які працюють в декількох місцях. І в тому числі у нас є прекрасна родина, сім'я, яку ми вітали, в них народився тільки носиночок. Це Безаї, Саша Безай, він працює і в нас, він працює в музичному коледжі, і він працює і в тому числі в муніципальному духовому оркестрі, тому що це унікальна людина, має професійні навики, має унікальний талант, красивий зовні. Це треба дуже багато якостей, щоб ти попав на сцену, це треба мати професійний підхід, треба мати талант, треба мати зовнішність і треба мати оту енергетику, з якою ти з'являєшся на сцені. Ви знаєте, я б, мабуть, з останнього почала. Вийшов, і тебе вже всі люблять. Ти ще нічого не робив. Да. Тобі аплодують, тому що ти тільки з'явився. Оцю енергетику ми шукаємо завжди.
виховуємо її, ми шукаємо цих людей. І, власне, коли номер концертний йде, коли вся концертна програма йде, вона має енергетично такою бути сильною, що людина, ну, захопилася, вона, це не перевершені відчуття. Ніякі онлайн-концерти не можуть замінити живого. Скільки б ми не говорили про це, ну, живого спілкування ні. Безумовно. Дякую вам за живе спілкування сьогодні, за те, що знайшли час. Бачу, що роботи у вас чимало, знайшли час і прийшли до нас, до наших глядачів. Я дуже сподіваюся, що ми повернемося до нормального життя. Нормальним я називаю до карантину, хоча всі кажуть, експерти, що так, як буде, мабуть, уже, так, як було, мабуть, уже точно не буде. Ну, може, будемо сидіти не через два місця один до одного, да, а може хоча б через одне після того, як да, вакцинуємося. Ближче, тому що так влаштована людина, їй потрібна інша людина. Спасибі за розмову. Я бажаю успіху вам і усім, хто працює в обласній філармонії, тому що я істинно вважаю, що культура має значення. Якість, культура. І, зрештою, ви правильно говорите, що це певним чином обличчя, в тому числі, міста і області. Дякую. Дякую. Приходьте вам за запрошення. Нас, використовуйте нас, в хорошому сенсі слова, як платформу, з якої можна спілкуватися з людьми. Ми готові бути вашими партнерами в усіх починаннях. Спасибі. Дуже дякую вам, як дуже гарній ведучий, дуже гарній людині, депутату обласної ради, яка має нас підтримати, тому що, на превеликий жаль, від культури ніхто не має, ми не маємо свого представника в депутатському корпусі. Є. Є. От, я вас переконала. Є. Слідкуйте за нашою афішою і хочу сказати, що ми є, ми працюємо, ми любимо свій край і будемо зберігати і примножувати. Спасибі.